Прихожани Свято-Покровського храму села Адамів Казіньківської об'єднаної тергромади читають молитву біля місцевого будинку культури. Тут заплановані збори щодо переходу храму з Української православної церкви до Православної церкви України, розповіла одна з парафіянок, місцева жителька Ольга. Нас забирають храм, до якого ми ходили, мої батьки, діди, ми ходили всі, нас такого не було, щоб хтось з нас, нашої родини, не ходив до церкви. І я просто підтримую ці і традиції, і віру за нашу церкву. От діти мої, онуки, нас вся сім'я, ми всі одному тільки одній церкві канонічні, ми вірні. Не підтримує, каже, зміну підпорядкування храму парафіянин Борис. Люди її моляться за Україну, моляться за воїнів, які захищають нашу державу. І церква дійсно благодатна. Церкві вже 250 років, може і більше, ну так, історик сказав, церкві 250 років. Вона була повністю зруйнована стихіями, і люди, які тут стоять, практично всі працювали і відновлювали цю церкву. У приміщенні збираються віряни, які підтримують перехід Свято-Покровського храму з УПЦ до ПЦУ. Одна з них – уродженка села Адамівка Лариса. Якщо в нас вже є свій Томос і є церква, ми повинні бути підпорядковані Київському патріархату. Це раз. По-друге, на нас напала Росія. І от перше, що спонукало, і я так думаю, мене і всіх людей вийти з-під цього підпорядкування, і ніхто не хоче мати і чути, і знати Росію. На зборах зареєструвалися 62 учасника. Усі вони, за словами Ніни Трембовецької, яку обрали головою зборів, є уродженцями або жителями села Адамівка. Ті, які мають відношення до церкви, які ходили їхні батьки, вони ходять, і це реєструються лише ті. Незаконними ці збори називає священик Свято-Покровського храму Андрій. За його словами, 25 червня відбулися збори релігійної громади в храмі, де парафіяни проголосували проти його переходу з УПЦ до ПЦУ. Під головуванням священника проведені були загальні парафіяльні збори, в яких ми одноголосно залишилися вірними Українській православній церкві під головуванням блаженнішого митрополіта Онуфрія. Протокол зборів ми завезли в понеділок 26 числа в Хмельницьку військову обласну адміністрацію. Ми приїхали того тижня сюди для того, щоб підтвердити їм, що вже збори проведені були. Зі слів Ніни Трембовецької, того дня хотіли організувати збори в будинку культури. Ми їм сказали, що давайте, ми всі знаємо наші позиції щодо УПЦ і щодо ПЦУ. Давайте ми зберемося, сядемо, почуємо одне одного і зробимо правильні збори. Зареєструємося всі і будемо голосувати. Вони відмовилися, категорично відмовилися. І криками, і мантрами, своїми співами вони зірвали нам збори. Перед початком зборів до їх учасників звернувся священик Андрій. Ви, по-перше, поступаєте незаконно. Чому? Тому що повинні збори проводитися в храмі святому, під головуванням священника, настоятеля є парафії. Ви, якби мудро поступили, ви могли б провести свої збори від ПЦУ і оформити свою релігійну організацію, в якій ви могли б себе проявити. Або не порушувати. 62 учасника зборів підтримали перехід Свято-Покровського храму з УПЦ до ПЦУ. Головою парафіяльної ради обрали уродженця села Адамівка Василя Габая. Коли вже документально все буде змінено, тоді будемо вже приймати рішення, що змінювати, що робити. Голова зборів Ніна Трембовецько говорить, що робитиме після зборів. Буде подаватися документи військову обласну адміністрацію для їх затвердження. Далі будемо чекати все згідно чинного законодавства. Після завершення зборів священик Андрій не змінив думки про їх незаконність. Самі люди зібралися, ті, які не являються парафіянами Свято-Покровського храму, які не беруть участь в сповіді, причастя, взагалі, які не приходять до нас на службу. Тому я вважаю ці збори, по-перше, нелегітимні. І так само у нас є наша десятка, в якій тих людей, які можуть і мають право голосувати, там я не бачив. Священик Свято-Покровського храму каже, чекає на законні рішення.
Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.